Ні, ні, Вася, тут треба придержати, легенько всього забрати. Вона ж не віде, ти кажеш, що не приїде. Я очіку місце забрати. А тут треба придержати. Просто ти поняв, що це має. Тут дійсно ламає перекрутися і вирвати тут. Лучше оце легенько треба забрати. А там придержати, ставте двох. Тут придержати. Ось, це легенько ще підрізали. Так, а я ж не підемо, може його вирвати, що далі, до ноги, для чого. А ви тут придержуєте, ставайте всі, придержуйте, просто як воно стоїть, нічого не робить, не пхніть його, ні, просто придержуйте. Знизу, Вовка, знизу легенько, і все. Ну, не дуже тут. Стоять, і Володя один буде кражика забирати, всі придержуємо, і Володя кражика торк, а потім приподніме, поняв я? А там десь тут угодив. Так, тільки треба, мабуть, щоб ви з тої сторони ставали. Я так ловлю. Я вам ще раз пояснюю. Не три мінути. Причому не тільки в нас, є ще дві організації. Ну які от? Перед мотузка зараз це під'є, чуть приподіму вишку, як він від'їде, це до семена дійде.